Дніпровський будинок мистецтв підбив підсумки року великою виставою. За 2016-й комунальний заклад спромігся підготувати понад 500 подібних заходів – майстер-класи, конференції, семінари тощо. 29 грудня в актовому залі були присутні 39 майстрів з Дніпра та області, у тому числі студенти Дніпропетровського національного університету. Назвали завершальну зустріч митців «Красиво». Виставка традиційного народного мистецтва «Різдвяна казка». Наталя займається гончарством та керамікою 9 років. Працює і за гончарним колом, так і руками ліпить. Велику увагу майстриня приділяє слов'янським символам, робить обереги. На виставці презентувала мініатюрні горщики та куманець, посудину для квасу. У мене в трьохкімнатній квартирі малюсенька кімнатка 3×3, і я її називаю світлиця. У мене там висять на окнах льняні штори, вишиті крестом моєю бабушкою, шторочки или, вибиті на полочках, часи старинні. Приходіть ко мені в гості. Загалом на виставці представили більше 200 робіт. Серед них солом'яне та лозове плетиво, петриківський розпис, керамічні та дерев'яні вироби, витинанки тощо. Організатори нагородили подяками митців, що брали участь у міжнародному мистецькому конкурсі. До Болгарії Дніпропетровщина возила експозицію «Мережа на диво витинанки». Наступний рік буде роком якісно нової співпраці міської влади та людей, які для більшості з яких це є хобі, людей, які своєю справою дійсно прославляють українську культуру та мистецтво. Виставка «Різдвяна казка» буде працювати до 10 лютого. За час планують провести декілька майстер-класів з ужиткового мистецтва та зустрічі із самобутніми майстрами. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.